ранку усім, хто прокидається разом із нами, ви дивитесь новини. У виконавчому комітеті міської ради внесли зміни до рішення від 30 жовтня цього року про оплату проїзду у громадському транспорті Тернополя. Відзавтра, 17 листопада, вартість проїзду за всіма видами оплати становитиме у тролейбусах 5 гривень, у маршрутках 6. З 12 грудня вартість проїзду зросте, у тролейбусі при розрахунку готівкою пасажири платитимуть 6 гривень, в тролейбусі 7 гривень, говорить начальник управління транспорту Тернопільської міськради Ігор Мединський. За його словами, виконавчий комітет на місяць відтермінував диференційований тариф, щоб дати можливість містянам придбати електронний квиток або виготовити персоніфіковану картку тернополянина. Керівник міського управління економіки Тетяна Корчик розповіла, що економічне обґрунтування тарифів провела незалежна аудиторська фірма. Сьогодні окременці прощатимуться з почесним громадянином міста Андрієм Пушкарем. Об 11-й годині відбудеться літія вдома за адресою вулиця Дубенська, 125Б, окременці. Чин похорону і прощання з багаторазовим чемпіоном України, Європи і світу з армреслінгу Андрієм Пушкарем відбудеться о 12-й годині у храмі Покрови Пресвятої Богородиці. Поховають Андрія Пушкаря на міському цвинтарі Калинівка, повідомив Олексій Ковальчук, міський голова Кременця. Зазначу, Андрій Пушкар загинув 14 листопада у ДТП на Рівненщині. Аварія сталася о 15-й годині біля села Крупець Радивилівського району. Він їхав на чемпіонат світу до Польщі, де 16-18 листопада мав взяти участь у змаганнях «Золотий тур», повідомив Василь Петрук, начальник відділу спорту Кременецької райдержадміністрації. Зазначу, народився Андрій Пушкар 1985 року у Кременці, навчався у Тернопільському національному економічному університеті. З 2005 року працював там тренером з армспорту. Він 16-разовий чемпіон світу з армспорту, 7 разів вигравав Кубок світу серед професіоналів, також володар поясу абсолютного чемпіона світу серед професіоналів у надважкій вазі. Сьогодні о 12-й годині у школі народних ремесел, що на вулиці Новий Світ, 19, відбудеться виставка-конкурс «Українська народна іграшка руками дитини». На ній будуть представлені роботи учасників з різних областей України, повідомила заступник директора школи народних ремесел Тетяна Жмурко. Мета заходу – активізувати цікавість до народних традицій, підтримка народної іграшки, підтримка обдарованих дітей. У нас передбачені призи для переможців. У нас є три вікові категорії – молодша, середня і старша. Тобто в нас задіяні дітки віком від 6 до 17 років. Конкурс буде тривати 2 тижні, безпосередньо виставка-конкурс. В школі народних ремесел в актовому залі зараз відбувається розстановка виробів і підготовка до експозиції. В нас буде 5 категорій. 5 номінацій, точніше. Це буде текстильна іграшка, включаючи ляльку-мотанку, це буде кераміка, деревообробка, іграшка з паперу та іграшка з природнього матеріалу. Участь прийняли, тому що про конкурс було оголошено заздалегідь, і участь прийняли дуже багато областей України. У нас є більше як 60 учасників зі всієї України. Дуже приємно, що приймають участь дітки з Східної України. Всі переможці і всі учасники будуть нагороджені призами, грамотами та дипломами. І на цьому у мене все. Оновлений випуск новин. Дивіться менш ніж за півгодини о 8:00. Побачимось.